Засвіти в серцях наших, людинолюбче владико, нетлінне світло Твого Богопізнання. І відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. І вложи в нас страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодно Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу висилаємо з беззначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і Благим, і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, ідучи звідтіля, Ісус побачив мимохід чоловіка на ім'я Матей, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Іди за мною!» Той встав і пішов слідом за ним. Коли Ісус був при столі в його домі, прийшло багато митарів і грішників, і посідали з ним і з його учнями. Побачивши це, фарисеї почали говорити його учням: «Чого ваш учитель їсть з митарями і грішниками?» Почувши те, Ісус озвався: «Здорові не потребують лікаря, лише хворі. Йдіть, отже, і навчіться, що значить: я милосердя хочу, а не жертви. Бо я прийшов кликати не праведних, а грішних до покаяння».